У відділенні дитячої анестезіології Бердянського територіального медичного об'єднання семирічний Данило перебував з 30 травня до 1 червня. Йому робили кисневу терапію. Хлопчику зробили кисневу терапію. Зараз його стан середньої важкості. Його перевели до педіатричного відділення для подальшого лікування. А дівчинку привезли у важкому стані, оскільки у неї, зі слів працівників швидкої, була клінічна смерть. Вочевидь, вона була тривалий час під водою, оскільки з нею проводили розширені реанімаційні заходи. Нагадаємо, подія сталася на Бердянській косі 30 травня. Валерія та Данило, які разом із батьками приїхали з Маріуполя, пішли купатися в море. Хвилями дітей віднесло на 40 метрів від берега. За словами випадкових свідків, у воду на крики про допомогу кинулося троє чоловіків, які відпочивали неподалік. Вони витягли непритомних дітей на берег. Спочатку там жінка, я ж плив, вона «помогіть». Спочатку жінка кричала «допоможіть». Я кинувся у воду, підплив і допоміг їй дістатися берега. А вона каже «там діти». Я поплив туди, там у воді були чоловіки. Вони мені хлопчика на плечі посадили, і я з ним поплив до берега. Він води не напився зовсім. Приплив, бачу, а на березі вже рятують дівчинку. Роблять їй штучне дихання. Дівчинку парень витаскував вже з води. Дівчинку хлопець витягував із води за голову, як рятівник, а інший витягнув спочатку маму, а потім хлопчика. А мати дівчинки була під шафе. Вона прибігла і стала кричати дівчинці «дихай». Я побачив це і викликав одразу швидку допомогу. Вона приїхала десь за 15 хвилин. Серцево-легеневу реанімацію обом дітям на березі робив один із трьох рятівників – Сергій Шинкарук. Каже, героєм себе не вважає, адже так повинен чинити кожний. Я увів, що вона на берегу лежала. Хто її достав? Я побачив, що дівчинка на березі лежала. А хто її витягнув, я не бачив. Я дітям робив штучне дихання десь 30 хвилин. Ганна Скопенко каже, кожен може врятувати життя тому, хто опинився безпорадним у воді. Головне не бути байдужими та діяти. Виклик заходив, як втопилися двоє дітей. По приїзду одна дитина була в свідомості, їй була надана вся необхідна допомога, і була викликана третя бригада для того, щоб дитину перевезли в реанімаційне відділення. Інші дитині почали серцево-легеневу реанімацію, тому що дитина знаходилася у стані клінічної смерті. Біля 20 хвилин була проведена інтенсивна терапія, серцево-легенева реанімація, і на 18-й хвилині відновилися життєві функції дихання, почалося спонтанне дихання і відновився серцева діяльність. Ольга Ларіонова, Наталія Чекулова. Новини на Суспільному. Запоріжжя.